Історико-топонімічна комісія виконкому Одеської міської ради підтримала перейменування 4 вулиць міста на честь загиблих воїнів, які отримали звання Героїв України. Комісія розглянула ще цілу низку питань стосовно позбавлення міста назв, пов'язаних з імперським, радянським та комуністичним минулим. Втім, представники сектору Міністерства у справах ветеранів України в Одеській області та ветеранські організації пропонували надати ім'я героїв іншим вулицям, більш значущим в топоніміці міста. Якщо депутати Одеської міської ради підтримують пропозиції історико-топонімічної комісії, то вулиця Марії Демченка, що біля меморіалу 411-ї батареї, можливо, буде носити ім'я Героя України старшого лейтенанта Дениса Максишка, командира батареї 28-ї окремої мотопіхотної бригади імені лицарів зимового походу, який загинув у березні 2022 року на Миколаївщині. Вулиця Якутська в тому ж районі стане вулицею Героя України полковника Ігоря Бедзая, заступника командувача військово-морських сил з авіації, який загинув у травні 2022 року під час операції з визволення острова Зміїний. Вулиця Махачкалінська, що в Пересівському районі, носитиме ім'я Героя України, повного кавалера ордену «За мужність» майора Віталія Блажка, командира снайперської групи полку «Азов» Національної гвардії України, який загинув у травні 2022 року під час оборони Маріуполя. Вулиця Каманіна в Аркадії отримає ім'я Героя України морського піхотинця старшого матроса Валерія Самофалова, який загинув у березні 2022 року в Миколаєві. Під час одного бою вперше в історії російсько-української війни він збив одразу 3 російські гвинтокрили Мі-35 за допомогою ПЗРК «Голка». Раніше історико-топонімічна комісія підтримала перейменування вулиці генерала Бочарова на вулицю Героя України повного кавалера орденів «За мужність» майстер-сержанта СБУ Владислава Бувалкіна. Це єдина вулиця, яка співпала з проектом перейменувань, наданим сектором Міністерства у справах ветеранів України в Одеській області та ветеранськими громадськими організаціями Одещини. Замість вулиць на околицях Одеси пропонувались, наприклад, вулиця Жуковського та вулиці генералів Петрова і Говорова. До речі, і перейменування вулиці Бочарова сесія Одеської міськради так і не затвердила. В приміщенні громадської організації «Ветеранс Хаб Одеса» з цього приводу відбувся брифінг за участю ініціаторів увічнення імен Героїв України в Одесі та вдови одного з цих героїв Владислава Бувалкіна – Маргарити Бувалкіної. Чому до сесії не підготувалися? Якщо моє бачення цього питання так, або хотіли засунути в пакет ім'я Владислава, щоб просунути Сливові вулиці, чи там, як сказали, корзина, так, фруктова. Чи навпаки, за рахунок Владислава, щоб відмовитись, якби від всього, відмовивши вулиці Сливові, ми відмовляємо переназвати вулицю на честь Владислава. Тобто, от я бачу це так. Окрім претензій до міських депутатів, учасники брифінгу висловили незадоволення роботою історико-топонімічної комісії, яка, як вони кажуть, нібито прислуховується до них, але насправді не чує. Я їй кажу, так подивіться закон в силу, але зараз бачу, знову йде повний ігнор і хочуть називати якісь віддалені вулиці на околицях міста. Вони придумали собі якийсь звіт принципів і правил. Що це за звіт? Внутрішній якийсь їхній документ. Кажуть, дайте подивитися, 10 років з дня смерті повинно прийти, щоб увічнити особу, і третє, десяте. Нема ні в одному місті, ніде такого. Це тільки в нас. Військово-морські сили України також звернулися до Одеської міськради з проханням перейменувати проспект Гагаріна в Одесі на честь Героя України бойового льотчика Ігоря Бедзая. Відповідний лист вони направили до мерії. Військові моряки попросили не перейменовувати вулицю Якутську на честь Ігоря Бедзая, оскільки Герой України заслуговує увічнення у більш помітному об'єкті топоніміки, ніж вулиця розташована на околиці міста. Учасники брифінгу від імені ветеранської спільноти Одещини закликали членів історико-топонімічної комісії виконкому Одеської міської ради ретельніше працювати над питаннями увічнення в Одесі пам'яті Героїв України та закликали депутатів Одеської міської ради приділяти цим питанням більше уваги. Чи прислухаються вони до цих вимог, покаже найближча сесія.